не є прохання до міністра Кабінету міністрів України Геннадій Григорович, начитайте, будь ласка, прізвище, його ім'я по батькові, всіх членів екіпажу, відзнакою Кабінету міністрів України нагородити всіх. Тепер по сім'ям загиблих. У нас зараз офіційно 19 загиблих. Значить, треба, щоб уряд прийняв рішення, так як це катастрофа державного рівня, щодо виділення коштів сім'ям загиблих. Значить, по 150 тисяч гривень на кожну сім'ю, Айварас, ви вносите відповідний проєкт рішення. Давайте зразу тоді проголосуємо. Наталка, я вас прошу забезпечити виділення відповідного фінансування. І ця трагедія, причина цієї трагедії – це злочинна недбалість і злочинна безвідповідальність. І тому особа, а точніше особи, які відповідальні за таку жахливу трагедію, повинні понести кримінальну відповідальність. І я знаю, що кримінальне провадження порушено. Арсен Борисович, прошу вас ще раз взяти на особистий контроль передачу матеріалів до суду і притягнення винних до відповідальності і обвинувальні вироки.